играл в Клузе, однозначно був втрачений. Тобто вона якби не доложила. Ну, побачимо, все тобі покаже комбайн, останіться наш Венір. Можливо, предвзято до цього відноситься, бо нам так хочеться, але ж говорю, що все у нас все-таки виниче бункер, і ми будемо вам висвітлювати ці експерименти. Да, походу є. Так, надо їх не спогнути. Ми також будемо висвітлювати, яка з них краще себе покаже на нашому клієнту. Олег, Дані, ти на стопку? Чуєш, там на 9-му полі вроді є клієнти. Ага, давай все ж літаю. Привет, Даник. Там, короче, два типа вроде на кукурузе. Поедем, будем их ловить на 9-м поле. На 9-м? На 9-м, да. Ну, там за цим. Вот, все, погнал. Давай, давай. Я буду выгонять, а Даник станет там на перекрестку. Они, скорее всего, туда и поедут. Я их в прошлый раз на коптере там засек, но они, короче, быстро утекли. Сейчас я до них сильно близко не подлетал, чтобы их не зловить. Коптер завис там, зараз ми його швидко зроботимо. Ну, тому що, якщо так опускати, просто на спускати на все на самотек, то, блін, виломить усю ту кукурузу. Блін, ходиш коло неї, лілієш, ховуєш, блін, а тут вирубаючи 2 гектара, блін, ніфік ділати. Що, треба це присікати, ділати. Все, коротше, вставляємо тут машини, вони з тої сторони поля. Зараз пішечком, зараз уйдемо. Пацани вигонять їх дроном, а ми їх там зловимо з тієї сторони. Ти все. Все? Погнали. Телефон виключай. Ну от і все, хлопці. Ну що, будете ще красти кукурузу? Ні. Точно? Точно. Вадик, ти сняв би? Ну все, виключай там. Дані, кончай. Люди, не крадіть кукурузу, бо нас це мотивує робити більше.